Добрий день, дорогі Петраче. Проводіться інформативну емісію на русском языку. Шатва цукровой цвикли у нашей покраїні при концу и будет обавена в оптимальном року. Ратари задоволен за шатву, але проблем недостаточна влага, котра може уплиповать на дальший розвой рослини. У Сербии сладкий корень будет засаден на 70 тысяч гектарей, до Гупачко-Топольской Малоидёшской общины по цвиклу будет 2,5 тысячи гектарей. Закончена вибудовня асфальтної драги на виході з Змічунова. Асфальтована драга у 3 метри ширини і кілометр длужини, а на дескельних містах є і приширена преможливо з обіходзення. За тот проект з бюджету видвоєне 13 мільйонів динарів, а средства обезпечені від видавання державної жеві під аренду. З 100 драгу мічуновчані маю виход на автодрагу, з чим ще рішив і проблем приходу каміонок, бо ще розтерховав транспорт. Основна школа Чаки Лајош преславила 102. Родзени дзень. Преслава отримана 27. и 28. марца за святочну програму, котру пририхтали роботници школи за з децьми. Школа чишли 700 школярок, розпоредзених до 33 отделенјок, котри ходзе на наставу на сербским и на мађарским языку, док децом оможливене и виучување руского языка с елементами националной культури. На междуокружном змаганию с русского языка и язычной культуры, которое отримане 5 апреля в основной школе Петро Кузмя в русском Крестуре, участвовали 59 змагателей из 62 прияваних. Најлепшим змагателем у категоријах порядни настави и пестовање руского языка с елементами националной культуры от 5 по 8 класу, организаторе поделили дипломи и по одну русскую книжку. Opštinu Bačku Topolja predstavljali školjare 6. klasi Homolja Mark i Pribaković Žarko, kotri na zmahanju osvojili i deljeli 3. mesto. Šterate česti dramski memorial Petra Riznića Djađi sobotu 5. aprila u Ruskim Keresture počeo s otveranjem dvoh vistavog fotodokumentarne iz nazvu Đura Paparhaji, Človek teatra i vistavu maljunkog spodobove koloniji Kocur. Vistava o Paparhajovi postavena u Djađovej sali na poverhu Dome kulturi, a vistava maljunkov u holu na glavnim uhodze do Veljke sali Doma kulturi. Posle otveranja vistavi glumecka ekipa društva Rusnacov u Subotici otvorela 46. dramski memorial Petra Riznića Djađi s predstavu Slavomira Mrožeka Policaje u adaptaciji režiji Vladimira Grbića. Dramski memorial itirval po 12. april, a na festivalu buli predstaveni teatralni predstavi Ministrov sin, Njestvarna stvarnost, Pacijent doktora Freuda, Nacionalna strategija, Durni časi, Šamplavi Alibaba, hostujuca predstava Orkester Titanic, Mižo putuje na Mešac i teatralna predstava zo Slovatske Hijava Nau. 10. aprila še napolnjeli 92 roki od rodzenja našeho obasno pisatelja Štefana Čakana, kotri še narodzel u Ruskim Keresture 1922. roku. Von bul jeden z profesorov u Peršej Ruskej gimnaziji, novinar i redaktor, kulturno-prosvitni i društveni robotnik i pisatelj. Osnovnu školu zakončel u Keresture, štrednju u Kuli i Zombore, visoku poljoprivrednu školu u Mađarovare, u Mađarske, a diplomoval na poljoprivrednim fakultetu u Zemunu, takže po fahu bul inženjer agronomiji. Od 1944. po 1945. rok robel je komandan mesta na Novosadskim srezu, a posle demobilizovanja od 1945. roku bul profesor u Perši Ruske gimnaziji u Ruskim Keresture, gdje prepodaval biologiju. Istočašnje buli glavni odvičateljni redaktor Ruskoho slova, a 1947. roku vidali perše čislo pionirske zahradki. Roku 1955. prehodzi do vidavateljne organizacije i združenja knjiški u Beogradze, od 1956. po 1958. rok robili aksovitnjigu u odzeljenju za planovanje Skupštini Beogradu, a od 1963. po 1966. rok aksovitnjik u Privrednej komori Srbiji. Štefan Čakan od 1966. roku robili jak redaktor emisiji Zavalal na ruskim jaziku u Radio Novim Sadze. Od 1972. roku u novinsko-vidavateljni ustanovi Ruske slovo Otkalj 1978. roku pošol do penziji. Poprido naših pisali do fahovih i drugih vidanjog na serbskim jaziku, a na naš jazik preložili daskelje učebnik iz biologiji i hemiliji.
Як писатель при поведках і піснях у нашій періодики з'явився також після Другої світової війни, але у русській літературі останній запам'ятаний як успішний і єдиний писатель баснох, який почав писати іще 1247 року. У виданню «Руського слова» об'явені два збірки баснох Штефана Чакана «Басни» і «Басни 2» 1971 і 86 року, у яких в'єдно 178 басни, а попри у наших часописах басни Штефана Чакана знаходяться у читанках за школярах основних школах. Штефан Чакан заслужений за приселювання керестурцов до нішкайшого Нового Рахова, де є похований 1987 року, а єдна уліця у тім місце ноші його мено. Мили наші, стигли сме по сам конець нішкайшої місії. Дякуємо вам на поваги і до відзення. Sobotu z večera više pribere me, polni buđelari za sobu vešnje me, u krčmočki malej, tam še si hodzi me, ukaže me šickim, jak še veseli me. Tam burašo slavnik gusto duvala me, i zo zima našu pisnju zašpiva me. Так ще вешелі ме і вогні, і вноці, кед нам наш оцільки прийду до помоці. Так ще вешелі ме і вогні, і вноці, кед нам наш оцільки прийду до помоці. Шелє у карчмі добре направиме, зо з червеним вінком шицьким наздравиме. Качмарочки красні піца долівають, ви плаца то хлапці, бо вінарі маю. Там мурашо славник густому воламе, Ісус нима нашу пісню зашпіваме. Так ще вешеліме і вогні, і вноці, кед нам наш оцільки прийду до помоці. Так ще вешеліме і вогні, і вноці, кед нам наш оцільки прийду до помоці. Когути ще будзе і пісню співаю, хлапці у кишеньках динара не маю. У цикли удаці і качмарки мили, ви стали тей ноці, со з хлапцами пили. Там мурашок славник густоло волами, і зо зніма нашу пісню зашпіваме. Так ще вешеліме і вогні, і вноці, кед нам наш оцільки прийду до помоці. Так ще вешеліме і вогні, і вноці, кед нам наш оцільки прийду до помоці.